Одеський припортовий завод потрапив до переліку об'єктів, які фонд держмайна планує продати до кінця цього року. Відповідне доручення фонд вже отримав від Кабміну. Окрім ОПЗ, до списку потрапили Харківський завод «Електротяжма», шахта «Червонолиманська» та президент готелю Києві. З початку епідемії коронавірусу велику приватизацію зупинили, але, зважаючи на важку економічну ситуацію, процес поновили. Нагадаю, що Одеський припортовий вже більше 6 років працює з перебоями. Весь цей час держава не може знайти для нього покупця.